Ігор Коломойський. Коломойсько. Ігор Коломойський. Коломойський – спрут в Україні, який має вплив на політичні процеси, економіку і навіть самого президента. У цьому відео ви дізнаєтеся підстави, чому проти Коломойського мають бути застосовані санкції і як олігарх Ігор Валерійович з'їдає українську економіку та вбиває наш імідж перед міжнародними партнерами. Підписуйтеся на Опір ТВ та ставте дзвоник, щоб наша інформаційна боротьба була ще сильнішою. Йдемо посмотрим місце. Давайте. Йдемо. Скептики кажуть, нібито застосувати санкції проти Коломойського неможливо, що недостатньо підстав і юридично це нереально. Беремо закон України про санкції і розбираємо. Хтось скаже, які санкції проти громадянина України? В пункті 2 статті 1 сказано, що санкції можуть застосовуватися проти юридичної особи, яка знаходиться під контролем іноземної юридичної особи чи фізичної особи нерезидента. Більшість бізнесів Коломойського формально знаходиться в офшорах, наприклад, на Кіпрі. Тобто вони можуть підпадати під дії закону про санкції, адже саме проти підприємств Коломойського обмеження й має бути застосовано. А також стаття 1 вказує, що санкції можуть бути застосовано проти осіб, які здійснюють терористичну діяльність, тобто і проти громадян України. Тепер до підстав. Їх вистачає. Сприяння терористичній діяльності. Пункт 1 статті 3 закону України про санкції. Ігор Коломойський торгував вугіллям з Росією та її окупаційними адміністраціями, так званими ДНР та ЛНР. Олігарх купував вугілля з окупованих територій і за завищеними цінами продавав у Центренерго. За 10 місяців він купив у окупантів і продав державі 1,5 мільйона тонн вугілля. Так відбувалося фінансування російської збройної агресії, на якому сам Беня ще й наживався. Закон України про боротьбу з тероризмом визначає фінансування тероризму як надання чи збір активів прямо чи опосередковано з метою або усвідомленням того, що їх буде використано в повному обсязі або частково. Створення загрози руйнування важливих систем життєзабезпечення. Стаття 1 Закону України про боротьбу з тероризмом. У 2018 році Коломойський шантажував державу, щоб отримати знижку на газ для своїх підприємств. Для цього він, будучи монополістом, зупинив виробництво і постачання рідкого хлору, необхідного для очистки води. Так, олігарх ледве не спричинив екологічну катастрофу і ледве не позбавив усіх нас питної води. І все заради того, щоб зекономити. Під час цих подій СБУ відкрила провадження за статтею 441 Кримінального кодексу України «Екоцид». Створення перешкод для сталого економічного розвитку. Пункт 1 статті 3 Закону України про санкції. Коломойський погіршує не лише імідж України, а й наш інвестиційний клімат. Він здійснює рейдерську атаку на компанію TAU Canada, яка належить українському підприємцю з Канади Майклу Юрковичу. Щоб заволодіти їхньою сонячною електростанцією під Нікополем, олігарх перекрив їй доступ до електромережі. Тепер Майкл, інвестор, який допомагав армії, займався доброчинністю і ще й вкладається в розвиток України, змушений відбиватися від олігарха в судах. А влада, яка закликала іноземців інвестувати в Україну, мовчить. До цієї ж статті можна віднести і справу Приватбанку. Коломойський незаконно вивів з нього 5,5 мільярдів доларів. Тепер через суд олігарх намагається довести законність своїх дій. Якщо рішення буде ухвалене на його користь, це сильно вплине на судовий процес щодо Коломойського у Сполучених Штатах. Шкода інформаційній безпеці України. Пункт 1 статті 111 Кримінального кодексу України. Канал 1+1, яким Коломойський володіє спільно з Віктором Медведчуком, став майданчиком для російської спецоперації. Її метою була дискредитація України, підрив підтримки України з боку США і послаблення міжнародної проукраїнської коаліції. Йдеться про плівки народного депутата Андрія Деркача, на яких записано розмови нібито президента України Петра Порошенка та віце-президента США Джо Байдена. У Вашингтоні історію з плівками Деркача вважають частиною російського втручання в американські вибори. Причетні до скандалу з плівками українці потрапили під американські санкції. Серед них був депутат з групи впливу Коломойського і колишній журналіст 1+1 Олександр Дубінський. 4 жовтня у Верховній Раді було зареєстровано проект постанови щодо санкцій проти Ігоря Коломойського. Документ розробив рух опору капітуляції. Санкції передбачають блокування активів Коломойського, запобігання виведенню капіталу за кордон і анулювання дозволів та ліцензій. Ці обмеження означатимуть втрату Бенію впливу над десятками підприємств по всій країні.
Першим кроком для запровадження санкцій є ухвалення постанови, після якої Рада звернеться до РНБО та президента із закликом застосувати санкції. А ми будемо слідкувати за процесом і вести адвокаційну кампанію для ухвалення постанови. В Києві і по регіонах з'явилися банери з написом «Коломойського під санкції». В Києві на Інститутській під час того, як ми хотіли розгорнути банер, поліція на нас напала. Це було ось так. За нами велика відповідальність. Ми з вами тут для захисту української конституції. Ці люди, які за парканом, цей негідник, який тут живе, він її порушує. Ми тут справедливість, ми тут влада і ми тут закон. А людей, які за наші з вами гроші, податки, отут вишикували на захист узурпатора і державного зрадника, ну також в них є ще невеликий лаг часу для того, щоб прийняти для себе внутрішні рішення, чи ви за закон, порядок, Конституцію, Україну, чи ви за Коломойського, Татарова, Фірташа, Зеленського та іншу нечисть. Хлопці, обирайте, з ким ви. Це важливо. Часу небагато. Коломойський має стати страшним сном для Зеленського. Якщо президент хоче реально боротися з олігархами, або принаймні залишитися на посаді, він має виконати вимогу суспільства – обрубати Коломойському його щупальці. Коломойського під санкції, Володимиру Олександровичу. Ми вимагаємо. Друзі, дякуємо вам за перегляд і підтримку. Підписуйтеся на Опір ТВ. Також радимо подивитися ефір «Що робити» з Віктором Бабуренком про те, як зменшити вплив Ігоря Коломойського. Також детальніше про нашу кампанію «StopBeNi» дивіться у цьому відео. Ну і ще гляньте репортаж з останнього суду у справі Приватбанку щодо виведення Коломойським 5,5 мільярдів доларів з цієї установи. А боротьба триває.